З початку квітня на Слов'янському курорті працюють екскурсії екологічними стежками ландшафтного парку. Вартість одного білету – 70 гривень. Екостежкою пройшли і наші кореспонденти. Що побачили, дізнаєтесь далі. Унікальні солоні озера, лебеді, дикі тварини та птахи, які занесені до Червоної книги. Все це працівники ландшафтного парку «Слов'янський курорт» показують жителям та гостям міста. У квітні у Слов'янську почали проводити екскурсію екостежку. Її протяжність близько 4 кілометрів. Зустрічаємо ми екскурсантів на заправці. І йдемо вдоль Ливадного, потім заходимо на Гаряче озеро, потім йдемо через Вейсове. И конечный пункт – это озеро Репное. Цель этой экскурсии – это обучить людей, как правильно себя вести с дикой природой, что не надо лебедей хлебом кормить, что надо беречь дикую природу, что не надо знищувати її. Розпочинається як екскурсія біля озера Ливадне-1. Тут розповідають про унікальних птахів Червоної книги, які прилітають на водоймище. У нас є кілька екологічних стежок. Одну із них ми зараз можемо побачити воочию. Це озеро Ливадне, устье ріки Калантаєвка. Ми супроводжуємо цю екскурсію. Саму екскурсію проводить опитний орнітолог. Він розповідає про житті птиць. Можна це все фотографувати, задавати питання. І наблюдати за їх життям. Потім охочих ведуть до озера Ливадне-2, яке єдине у Донецькій області заповідне водоймище, розташоване біля промислової частини. Озера ці, Ливадне-1, Ливадне-2, входять в состав орнітологічного заказника Приозерний. Сюди прилітає велике кількість птиць, в частності і краснокнижні птиці, це ходулочник, огарь, малая крачка. Большое разнообразие птиц, уток. Наступна зупинка екостежки – це озеро Вейсове. Візитівкою водоймища є лебеді. Фахівці кажуть, що в цьому році птахів була рекордна кількість. Принаймні зовсім не боються людей та охоче просять поласувати смачненького. Тим спеціалісти попереджають, що підгодовувати білих шипунів хлібом не можна. Хочу ще раз звернутися до жителям і гостям міста, щоб не кормили їх хлібом в великому кількості. Тому що робиться медвежа услуга. З однієї сторони кормять, а з іншої сторони наносять їм вред. Лебедь – це така птиця, вона зовсім не боїться чоловіка, виходить на берег і з рук кормиться. Аби відвідати екскурсію, всі охочі можуть написати смс на офіційну сторінку регіонального ландшафтного парку у Фейсбуці. Набір туристів відбувається протягом 2 тижнів.